Поздравляю вас с обстоятельством звоня. Всего доброго. Вітаю. Служу українському народу. 28 лютого 14 студентів Таврійського державного агротехнологічного університету отримали звання молодших лейтенантів запасу та військові квитки. Хлопці за власним бажанням отримали військову освіту за двома напрямами – на базі Запорізького національного технічного університету. Вони отримали воїнські спеціальності по двом профілюючим вузам інженерам. Это 500-300, это инженерное направление, и 430-900, это, по-моему, хранение, сберегание боеприпасов, детонаторов и тому подобное. При необхідності офіцерів запасу одним із перших залучають до захисту держави. Ну, они находятся в запасе збройних сил, ну, естественно, могут быть призваны, ну, грубо говоря, в любой момент. Ну, пока что они все являются студентами, и их это не касается, они имеют отсрочку. Но в дальнейшем они могут быть призваны. Кроме того, сейчас предусмотрено такой вид службы, как військова служба за призовом осіб офицерского склада, так сказано в законе. То бишь на 18 месяцев они могут быть призваны за этим призовом. Кожен зі студентів розуміє таку відповідальність, тому свій вибір вони робили свідомо. Кожен чоловік має пройти армію, це закаляє його дух, його характер. Він має непосередньо пройти і побачити. На даний момент, коли я пройшов воєнну кафедру, да, не можу сказати, що я все побачив, але я побачив, скажімо, малу ту частину, яка була там. І я зрозумів, що таке армія і що вона робить з людьми, як вона їх закаляє і укріпляє їхній дух. Ну, тому що в майбутньому це как бы, може поспівствувати дальнейшому трудоустройству. Ну, тобто можна буде служити, как бы, якщо є така можливість, чому б і не. Було дуже цікаво, ну, тим більше, нас обучали в артиллерійських військах, ну, то есть, ну, довольно таки интересно было. Хочу продолжить традицию добру, как бы династию. У меня два деда были, служили в армии, отец 23 года прослужил в армии тоже. Ну, как-то по этой причине тоже решил продолжить династию. Уровень подготовки достаточно неплохой. У разі необхідності військові запасу готові захищати свою батьківщину. Сейчас пока что мы обучаемся, и если в нашей стране будет все становиться более критически, то я готов встать на ее защиту, и это, во-первых, наша страна, и, во-первых, наши семьи, которые надо защищать, стоять за ними. Мы для них как стена. Если этой стены не станет, кто их будет тогда защищать, кроме нас? Ректор університету Володимир Кюрчев зазначив, що пишається вибором студентів та побажав їм усіляких благ. Сьогодні в нашій країні дуже серйозна ситуація, війна на Сході, і ви добровільно, записавшись на військову кафедру, добровільно знаючи, що ви, мабуть, всі готові на сьогоднішній день піти на захист незалежності нашої України. Це дуже і дуже для нас, для нашого університету, велика-велика за вас гордість. Тому я хочу побажати всім вам міцного здоров'я, в першу чергу, тому що офіцер повинен бути завжди здоровий і показувати приклад своїм підлеглим. Всього впродовж останніх 3 років 64 студенти університету отримали військові спеціальності. 5 з них поповнили лаву української армії, інші працюють у різних правоохоронних структурах.